Ряд критичних зауважень майже до кожного комунального підприємства «Прилук». У ході чергової апаратної наради міський голова Ольга Попенко традиційно проаналізувала роботу комунального сектору. Більшість функціональних обов'язків, на думку мера, підприємства виконують занадто повільно, не завжди оперативно реагують на потреби громади, чим викликають негатив у населення. Це, зокрема, стосується косіння прибудинкових територій, за які відповідають у житлобуді. Якщо в іншому до підприємства особливих зауважень немає, то дотримання графіків косовиці бажає бути кращим. Ви що кожної апаратної наради говорите про те, дайте 2-3 дні, дайте 2-3 дні. Та в субота, неділя, чому б не покосити, не вийти? Ну, якщо ви не встигаєте? Ну, вибачте, це робота керівника. Такого, як у цьому році, ну не було. Ну не було. Про що, для чого ви говорите? Десь, я розумію, той захворів, підмінюйте людей. Чому населення повинно страдати? Я запитую ще раз при всіх, скільки днів ще вам треба, щоб ви завершили косіння трав один раз? Це ж тільки один раз. Минулому році, можливо, не такі дощі були, не такі трави були. Зараз я на БАМ заїхати, подивитися неможливо. Я не знаю, де військове містечко покосили, але я минулого тижня була в військовому містечку. Просто соромно. Соромно перед людьми. Окрему увагу міський голова порекомендувала звернути на прибирання тротуарів після покосу трави. Якщо вулиця коситься, працюючі повинні слідом замітати вулицю. Ви прокосили тротуари, зелена неділя називається по вулицях, і жодного вашого працівника немає. Так от майстру своєму скажіть. Там, де коситься, майстер повинен стояти не в кабінеті сидіти, а стояти біля людей. Щодо комунального підприємства «Послуга», то тут впродовж минулого тижня із ладу остаточно вийшли 3 одиниці сміттєзбиральної техніки, через що графіки вивозу сміття на окремих вулицях міста було порушено. Директор підприємства розповідає, машини 2009 року випуску з'явилися на «Послузі» завдяки проекту «ТАСІС». На сьогодні строк їх експлуатації поступово сплив. І про це красномовно свідчать постійні збої в роботі. У нас увеличилось потреб за час у 2 рази, ви представляєте, предыдущим годом. Якщо там була закупка на около 100 тисяч, то у нас вже 158. Ми вже внутрішню нам создали комісію, подали вам доповідну. Просто треба комісію создати, то ли її можна утилізувати, ці машини, то ли їх можна продати і купити якусь одну нову машину. Вона більше користі нам зробить, ніж ці 3 машини. Вони, виходить, 2 дні роблять, 2 неділі стоять. 2 дні роблять, 2 неділі стоять. І оце вся проблема з цими машинами. А скільки машина коштує, щоб одну машину купити? 1,5 мільйона. Лена Івановна, подивіться, будь ласка. Буде створена комісія, компетентна комісія. Я залучу спеціалістів з інших підприємств, щоб були висновки по роботі цих машин. Ну, звичайно, Лена Івановна, якщо комісія дасть висновок, що дійсно машини, тільки те ми робимо, що ремонтуємо, то треба гроші перенаправляти і купувати машину, якщо нема чим вивозити сміття. А от для Прилуки тепловодопостачання на часі залишається придбання гідродинамічної машини, розповів директор комунального підприємства Андрій Гавриш. Сама велика проблема – це гідродинамічна машина. Ви за нею знаєте, вона зараз стоїть в ремонті, треба міняти насос, насосне обладнання. Ми її трохи підремонтуємо, але вона така в самому плачевному стані. В ході виступу Андрій Гавриш також розповів про хід відновлюваних робіт на аварійному колекторі. Приїжджає нова бригада, я так зрозумів, тому що ці перейшли, що працювали на стволі, перейшли в наступний колодязь, вони там вибивають. А сьогодні техніка, утром я бачив, в дворі заїжджала техніка, привозили, я так зрозумів, лебедки там, і нова бригада буде копати штольні. На завершення аналізу роботи комунальної сфери міський голова обговорила із головами комітетів самоорганізації населення перебіг модернізації зовнішнього освітлення. Даний фронт робіт виконують у комунальному підприємстві «Міськсвітло». На 2018-й планується модернізувати мережу на 25 вулицях. Це і заміна ламп на сучасні, і безпосереднє підведення нових мереж, де їх раніше не було. На сьогодні комунальним підприємством вже опрацьовано 10 вулиць, зауважив його директор Євген Шаповал. Досліджуючи хід виконання робіт, міський голова наголосила на більш тісній співпраці між «Міськсвітлом» та головами комітетів самоорганізації населення.